BZH 2000 – це чи не найкраща САУ світу. І річ не лише в дальності. Вона стріляє боєприпасами, що можуть самі навестись на ціль. Автомат заряджання дозволяє екіпажу не навантажувати спину, таскаючи 155-мм боєприпаси. Скорострільність 10 пострілів на хвилину дозволяє не затримуватись на позиції більше кількох хвилин. А можливість стріляти так, щоб одразу декілька снарядів одночасно влучали по одній конкретній цілі, робить PZH-2000 однією з найгрізніших артилерій на полі бою. Вітаю! Ви на каналі Технік. І це означає лише одне. Зараз буде максимально цікаво. Тому одразу ж перше запитання. Скільки таких машинок має Україна? Офіційно нам точно передали щонайменше 25 САУ. 14 з Німеччини, 8 з Нідерландів і 6 з Італії. Стоп! А де ще 3? Передали 28, а я сказав, що 25. Ну, я посилаюсь на заяву конгломерату КНДС, який і виробляє PZH-2000. Вони сказали лише 25 машин. Тому, певно, інші 3 були передані як донори запчастин. Ще є інформація від бійців ЗСУ про 27 поставлених САУ. Тому правду треба шукати десь в діапазоні від 25 до 28 штук. Проте ці події сталися ще в 2022 році. І от буквально на днях до ЗСУ прибуло ще 6 САУ PZH-2000. Чесно, якби я записав би це відео на день раніше, ви б цього б не взнали. А тепер вгадайте, від кого ці самохідки? Якщо ви подумали про Німеччину, то це надто банально. Якщо про Нідерланди, то не в цей раз. Якщо про Польщу, то ви помилились. Якщо про Мадагаскар, то вже перегнули палку. А якщо про Катар, то якраз. Хто б міг подумати? Малесенька, але дуже розвинена країна Арабійського півострова вирішила передати 12 своїх PZH-2000 для ЗСУ. І 6 вже приїхало, ще 6 десь будуть. Але це не акція неймовірної щедрості. По факту це трейдин. Вони віддали старі машини Німеччині, в Німеччині одразу якимось чудом з'явилось 12 САУ для ЗСУ, ЗСУ отримали PZH-2000, а Катар по знижці закупив RCH-155. Відверто кажучи, всі дуже хитрі. Але хай будуть собі хитрими, головне, що в ЗСУ тепер 31-34 машини. І скоро буде ще на 6 більше. А як же ж 100 нових PZH-2000? Там Німеччина ж дала дозвіл на їх покупку. А як щодо ще одного пакету на 18 машин від тої самої Німеччини? І ще однієї заяви про передачу 12 САУ PZH-2000. Одразу розставлю все по поличках. Ще в 2022 році Німеччина дала дозвіл на те, щоб Україна за власні кошти купила 100 нових САУ. Але цього не сталося. Наша сторона не підписала даний пакет. Проте я б не розводив зраду, принаймні велику. Тому що ця німецька радість коштує чимало. І за ту ж ціну можна придбати умовно 150-200 Богдан. А щодо Богдан, в свою чергу, то ми щомісяця клепаємо мінімум по 10 машин. Ще в кінці минулого року їх було 30 штук. І я не здивуюся, що зараз буде десь 80 або 100 таких машин. Тому ще раз повторю, я не вважаю, що надавати пріоритет іноземному виробнику перед відповідальною, наголошу, відповідальною компанією «Українська бронетехніка» – це розумна затія. А щодо німецьких поставок, то вони спочатку сказали, що дадуть 18 PZH-2000 і 54 ACH-155. Але останнє – це не тема цього відео. А ось недавно сказали про передачу 12 PZH-2000. І мені поки не зрозуміло. Мається на увазі, що буде і 18, і 12 САУ, тобто 30 машин. Чи буде просто всього 12? Поживемо, побачимо. Але в будь-якому випадку на першу партію цих самохідок варто чекати десь в 2025
а то й навіть в 2026 році. А всі вони пройдуть десь до 2028. Тому про цю поставку можете поки забути. А там, через пару років, я вам нагадаю. А от що я нагадаю прямо зараз, так це поставити вподобайку та підписатись на канал. Серйозно, це дуже важливо для мене, і я буду дуже вдячним. А поки розберемось з нашими 34 машинами. Найцікавішою в цій історії є гармата. Дивіться, є 4 типи снарядів. Перший – це стандартний 155-мм боєприпас, наприклад, ДМ-121. Цей снаряд простий як двері. У вас є металева болванка, є вибухівка і є підривач цієї вибухівки. І навіть таким, по сучасних мірках, примітивним снарядом можна пальнути на 36 кілометрів. Погодьтесь, що всі чекають того, який летить на 67 кілометрів. Але факт в тому, що в основному використовують якраз таки найпростіші снаряди. Вони відносно дешеві, десь по $1000 за штуку. Їх легко виготовити і поставити в великих кількостях. Більш продвинута версія ДМ-121 зветься М-1711, і вона оснащена донним газогенератором. Тобто це така собі ракета на мінімалках. Гармата генерує енергію і виштовхує боєприпас. Плюс вмикається ось цей генератор, який дає ще 11 кілометрів дальності. Тобто разом 47 кілометрів. І це вже дуже і дуже крута дальність. Але для чого вона потрібна? Хтось скаже, що для того, щоб дістати ворога за 47 кілометрів від лінії фронту. Але я можу погодитись лише частково. Ніхто не дурний і не буде заганяти ПЗХ-2000 на нуль. Чому? Та тому, що її знищення буде питанням 10 хвилин. А якщо від'їхати на 10 кілометрів від лінії фронту, то в екіпажу вже будуть великі шанси вижити. І навіть в такому випадку ПЗХ-2000 ще зможе пальнути вглиб ворожої території на 37 кілометрів. А тепер згадайте радянські самохідки з їх дальністю 23 кілометра. Як думаєте, чи вдасться їм відкотити на 10 кілометрів від лінії фронту? Наступний тип – це активно-реактивний боєприпас. І нарешті, та сама дальність – 67 кілометрів. Головна фішка таких боєприпасів – це те, що вони мають крила. Тобто, на відміну від попередніх, вони можуть змінювати свою траєкторію польоту. Це збільшує точність і дозволяє скомпенсувати погрішність траєкторії, яку обов'язково дасть донний газогенератор. Ну і оскільки погрішність скомпенсована, то можна якраз таки цей газогенератор зробити потужнішим і пальнути на 67 кілометрів. Але якщо раніше М982 Excalibur влучали в 95% випадків, то тепер це просто 5%. Що ж сталося? Російський реп. Так, виявилось, що можна просто заглушити сигнал цьому снаряду і він перестане влучати. Об'єктивно, проблема лише в програмному забезпеченні. І, можливо, союзники його вже оновили. Але навіть якщо це сталося, то нині це секретна інформація. А якщо не сталося, то толку з М982 Excalibur більше немає. Але виявляється, що є ще одне сімейство снарядів для ПЗХ-2000. Воно зветься Vulcano. Нас цікавить лише 155-й калібр. Там є два некеровані боєприпаси з дальністю 36 і 50 кілометрів. Та два керовані з дальністю 55 та 70 кілометрів. Німеччина передала певну кількість Vulcano неназваної модифікації. Хочеться вірити, що це ОТАН на 70 кілометрів. І хочеться вірити, що в нього немає проблем з ребом. Снарядами розібрались. Тепер час поговорити про гармату. На ПЗХ-2000 стоїть німецька Rheinmetall 155 мм L52. І фішка навіть не в самому стволу. Загалом він на кожній сучасній САУ плюс-мінус однаковий. А от система керування вогнем – ось що важливо. Екіпажу не потрібно самотужки рахувати поправку на вітер, вираховувати траєкторію і так далі. ПЗХ-2000, так як і HIMARS, працюють за принципом «ввів координати, вистрілив і забув». Ось це сильно впливає що на точність, що на зручність для екіпажу. Ну і ще машина оснащена кулеметом, щоб можна було відбитись від гіпотетичного солдата, який гіпотетично зайшов на 10 кілометрів глиб нашої території, який гіпотетично побачив ПЗХ-2000, і якому гіпотетично щось переклинуло в голові
що він вирішив кинутись на САУ з саперною лопатою. Але в будь-якому випадку най буде той кулемет, він явно не зайвий. А от що більш важливо, так це боєукладка на 60 боєприпасів. Її можна вистріляти за 6 хвилин. І загалом реально за один вихід відстріляти 60 снарядів. Зараз в мережі навіть є така інформація, що лише одна наша ПЗХ-2000 на одному стволі відстріляла 20 тисяч боєприпасів. І це при тому, що ресурс ствола всього 5 тисяч. Не знаю, чи це правда, тому що в такому разі з'являються великі питання до командира. Як це так треба запустити техніку, щоб екіпаж ризикував життям останні 15 тисяч пострілів? Можливо, річ йде не про один ствол, а загалом про машину, в якої ці стволи міняли. Бо один з екіпажів називає більш адекватну цифру. 6,5 тисяч відстріляли, плюс певна кількість пробігу ще в Німеччині і поміняли. Тепер автомат заряджання. Головна його фішка – швидкість роботи. Давайте порахуємо. Щоб бійці не ризикували своїм життям, на позиції вони мають бути до 20, а ліпше і до 10 хвилин. Далі вже треба звалювати, а то БПЛА, контрбатарейка, FPV, ну їх в баню. Приїхати на позицію великих проблем немає. Далі треба розгорнутись. Кажуть, що ПЗХ-2000 це може і за 2-3 хвилини зробити. Але давайте візьмемо не полігонну цифру, а більш-менш реальні 5 хвилин. Ну і одразу накинемо ще 5 хвилин на згортання. От вже й 10 і пролетіло. А тепер проста математика. Є 60 снарядів, і за хвилину вилітає 10. Скільки часу буде вестись вогонь? Логічно, що 6 хвилин, тобто на позиції 16. Але тут не все так просто, бо є ще одна умова. Автомат заряджання ПЗХ-2000 дозволяє шмальнути першими трьома снарядами впродовж 9 секунд. Щоб ви розуміли, перезарядка становить 3 секунди. І найприкольніше це те, що за ці 3 секунди ствол автоматично змінить свій кут нахилу. Тобто кожен з цих трьох боєприпасів полетить по різній траєкторії. Перший – по найдовшій, другий – по трішки коротшій, а третій – по найкоротшій. І що вийде? Правильно, боєприпаси одночасно влучать в ціль. Давайте ще раз. Три снаряда вже знищили ворожу позицію. І тільки після цього ворог зрозумів, що десь на позиції є наша арта. Після цього в екіпажі залишається 57 боєприпасів, які треба швиденько спулити за 342 секунди. Тому в ідеальних умовах на позиції треба пробути всього 2 хвилини на розгортання, плюс 5 хвилин 51 секунду на стрільбу, плюс 2 хвилини на згортання. Ітого 9 хвилин 51 секунда. Знову ж таки, в ідеальних теоретичних умовах. Але й 16 хвилин нормально звучить. Краще тільки німецька RCH-155, бо вона вміє стріляти на ходу. Тобто там такого поняття, як час на позиції, в принципі немає. Через пару років і в нас пару десятків таких машинок буде. Але це тема іншого відео. Що ж з бронею? Загалом для артилерії це не надто потрібна річ. Бо проти ворожої 152-мм болванки важко створити ефективну броню. Але можна захиститись від FPV дронів, ланцетів та касетних боєприпасів. Тому основна броня витримує уламки та кулеметний вогонь. Сітки ж ловлять FPV та ударні дрони. Вже не раз така конструкція рятувала екіпаж і машину від знищення. А щодо касетних боєприпасів, то німці придумали ось такий захист типу їжак. Він складається з великої кількості негострих шипів. І при влучанні суббоєприпасу він детонує за 10-15 см від основної броні. Плюс велику частину уламків затримують самі шипи. Тому й виходить, що до основної броні долітає вже й не так багато атакуючих елементів. Чи працюють всі ці рішення? Давайте зацитую бійця, який безпосередньо служив на ПЗХ-2000. В ПЗХ-2000 запустили 5 ланцетів по черзі. Спочатку вони пробивали цю сітку-рябицю. В результаті все-таки спромоглися пошкодити САУ. Але не критично, не знищили. Без детонації та іншого, хоча це й була найбільш пошкоджена САУ. Її потім повезли на ремонт. І тепер питання, якого всі чекали. Куди ж поділись ПЗХ-2000? Машини надійшли на озброєння 43-ї ОАБР. Це та сама бригада, яка в лютому 2022-го відбивала наступ на Київ за допомогою славнозвісних САУ-2С7 Піон. До речі, відео про цю машину в мене вже вийшло на каналі, воно зараз буде в підкасті.
В середині липня 2022 року частина цього підрозділу була відправлена в Німеччину для проходження навчання на ПЗШ-2000. Навчання загалом тривало півтора місяця. Вже з листопада 2023 року на німецьких гаубицях розрахунки вирушили під Бахмут. Потім Сватівський напрямок, потім робота під Сіверськом, потім знову Сватівський напрямок, потім Соледар. Чи приймали участь ПЗШ-2000 в нещодавному наступі на Курськ – невідомо, хоча цілком реально. Що ж думаєте ви про цю самохідку, звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!